Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про успіх у супереч, як діти та молодь Дніпропетровщини стали фіналістами всеукраїнського конкурсу. В гостях нашої студії – кураторка проєкту, голова громадської організації «Краєзнавчо-культурне товариство «Дія» Яна Тимошенко та фіналістки конкурсу із Дніпра Мирослава Сокоринська і Дар'я Близнюк. Вітаю вас! Пані Яно, розкажіть, будь ласка, нагадайте про цей конкурс, коли він стартував і хто в ньому брав участь. З липні в серпні відбувався всеукраїнський конкурс для дітей, підлітків та молоді до 19 років «Успіх у супереч». Ми говорили про те, що це така глобальна була ідея, яка зародилася в Дніпрі, в садибі Дмитра Яворницького, в наших проєктах, присвячених видатним постатям України, Яворницькому і іншим виставки, які ми привозили з інших міст. І ми якраз тоді говорили про те, що ці люди досягали успіху у супереч. І зараз, коли такі важкі часи, якраз от така була ідея, що наші діти мають мати такі от, якби, приклади успішних українців, на які мають орієнтуватися, тому що Україна не вперше проходить такі складні періоди, але незважаючи на все, наші люди завжди вміли досягати успіху. І ось цей конкурс відбувся, він був до 1 вересня, ми вже підвели такі підсумки і зараз маємо фіналістів. І у нас була така мета, це не просто конкурс, це ми створюємо першу в Україні книгу про успіх і успішних українців, авторами якої є діти та молодь. І ось саме з метою, щоб відібрати кращі роботи, щоб мати ці кращі роботи, було проведено цей конкурс і вже маємо фіналістів. Скільки ж було учасників з Дніпра, з регіону, скільки потрапили в фінал? Взагалі, справа в тому, що у нас було три різні номінації – література, художні роботи, комікси і комп'ютерні презентації, хоча були і відеопрезентації. Діти надсилали досить багато робіт, їх більше 400. І, звичайно, більший пласт – це літературні роботи, оскільки ми створюємо книгу і упор робили саме на літературу. Досить багато ми отримали презентації, менше отримали художніх робіт, тому що це така важка праця. Але робіт дійсно дуже багато. Це тільки роботи, які по темі, ну, якби відповідають принаймні, тому що ми ще отримали досить велику кількість робіт стосовно мови України, патріотизму, волонтерства і тому подібне. Ну, тобто все, що стосується України, діти надсилали і такі роботи теж. Тобто це навіть ще окремо. З Дніпра було багато учасників. Ну, по-перше, можливо, через те, що от, якби, центр, осередок цього конкурсу, і ми знаходилися в Дніпрі, у нас було більше комунікації, можливості якби розповсюдити і тут на місці цю інформацію, в тому числі і з залученням засобів масової інформації місцевих. Це було, я думаю, що більше 60 робіт ми отримали саме різних творчих, і в фінал потрапили з нашого і області, причому це ніяк не пов'язано з тим, що організатори, більша частина в Дніпрі, 8 дітей, це немало. Взагалі, наші учасники, це теж дуже порадувало, ми зробили велику роботу для того, щоб з промоції цього конкурсу в різних засобах масової інформації, через мережу інтернет, через там анімацію, рекламу. У нас учасники абсолютно зі всіх регіонів України, з Закарпаття, Волинь і багато, до речі, можливо, навіть учасників в фіналі з Донеччини приблизно стільки ж. Тому що дуже багато із Донеччини, там так просто багато дітей, які займаються комп'ютерною графікою, взагалі графікою, от, долучилися саме з Донеччини. Яку вони тематику, до речі, обирали, цікаво, своїх робіт? Донеччина? Так.
Обирали і різні. Ми отримали, наприклад, декілька робіт, присвячених Бандері з всіх куточків України. От і з Донеччини у нас є комікс, декілька художніх робіт, і от власне із Дніпра дівчинка вийшла в фінал з презентацією, присвячений Степану Бандері. Це, до речі, ми тепер знаємо відповідь на питання, хто надихає наших дітей. Так. І це теж дуже така цікава тема, тому що ми думали, і очікували, що буде досить багато робіт, присвячених Лесі Українці, Тарасу Шевченку, так і сталося, але що дуже порадувало, оскільки у нас і тема така була «Успіху супереч», то наші діти дивилися на цих персоналів, на цих особистостей, як не на ідолів, а як людей з важкою долею, які попри все здійснили багато. Тобто для нашим дітям не потрібні ідоли, їм потрібні живі люди, на яких вони можуть, в принципі, от брати як за приклад і наслідувати. І в їх роботах це дуже прослідковується. Немає таких практично штампів в дитячих роботах. Вони говорять, скоріше, от про їх там дитинство, юність, про якісь досягнення і про те, що там треба орієнтуватися. Але, слава Богу, от ми обійшлися від таких от, просто ідолів. Це теж цікаво. Роботи дуже класні, присвячені от цим постатям. Наших дітей надихають і, до речі, з давніх часів є робота такого хлопчика в стилі Київської Русі про князя Володимира і про гетьманів писали цікаві роботи, про успіх європейський, такого європейського рівня Івана Мазепи і багато про сучасників. Багато діти пишуть про сучасників і про борців, і про спортсменів, і про музикантів, такі от постаті. До речі, у нас є чудовий комікс про президента Володимира Зеленського. Uh-huh. Довжелезний комікс від дитинства і до сучасності. І тут же не посперечаєшся, що це дійсно приклад успіху. І надзвичайний вірш глибокий про Валерія Залужного. Багато робіт про захисників України. Тому тема війна, вона такою прям червоною лінією проходить крізь роботи дітей, і це теж така тема аналізу психологів. Вони говорили про те, що от роботи ці будуть відрізнятися від всіх дитячих конкурсів і робіт, які були раніше, тому що всі торкаються так чи інакше тему війни. Дійсно, це показово. Наше покоління змінюється, і погляди дітей, їхні вподобання, видно, що змінюються, бо це проведено у вашому конкурсі і видно, да, наглядно. Прекрасно, що це буде потім видно в роботах, вони будуть надруковані в книзі, і причому, що так ми такого оригінального, що ця книга буде одночасно в паперовому вигляді, аудіокнига і в електронному вигляді, і причому в друкованій книзі можна через QR-код послухати цей твір у виконанні автора. Це так досить важко нам вдалося, тому що сконтактувати з кожною дитиною, організувати цей запис, але тим не менше, я вважаю, що це непередаваємо відчуття, коли почути власне авторське виконання літературного твору. Коли чекати на книгу? Ми плануємо, що через 15 жовтня ми вже будемо мати книгу, і її отримають всі фіналісти точно, тобто цього конкурсу. А звичайний глядач, слухач, який дніпрян, буде в електронному вигляді, можна буде погортати, подивитися абсолютно в вільному доступі. Ми спеціально. В паперовому вигляді ні, а в електронному буде в вільному доступі. Зрозуміло. І про фінал фіналісток. Да. Так. У нас ми маємо 8 фіналістів з Дніпра і області. Декілька робіт, там, 3 роботи – це літературні твори, виходить, 3 роботи – це художні твори, і 2 роботи – художні твори, і 3 роботи – це комп'ютерні презентації. Безпосередньо з міста Дніпра – це 4 роботи. І от сьогодні ми запросили наших фіналісток. Дар'я Близнюк, 16 років. Вона написала, авторка літературного твору. Думаю, що Даша розкаже більш докладно. Пані Дар'ю, вам слово. Як ви готувалися, як дізнались про конкурс і чи складно це було? Я дізналась про конкурс з мережі інтернет, і він одразу мене зацікавив тим, що саме ти можеш сам знайти собі
постать, людину або з історії, або сучасника, який тебе надихає і який доказує саме про те, що успіх можна досягти всупереч всьому. І я вважаю, що зараз це дуже актуально через те, що війна і безліч моїх однолітків, вони просто не розуміють, що зараз їм робити. І от мені здається, це дуже гарний приклад знайти людей, які тебе надихають теж щось творити. І я довго думала про те, про кого саме я б хотіла написати, бо насправді в Україні дуже багато людей, які досягли величезного успіху всупереч деяким обставинам. Але для мене, напевно, стало таким вирішальним те, що зараз в мене дуже актуальна тема про майбутнє, бо я закінчую школу, і про те, щоб це життя було щасливим і щоб воно надихало. І десь півроку тому я знайшла відео про українку Софію Яблонську. Вона не дуже видатна особистість, в плані не дуже багато людей її знають, але коли я почула історію, вона надзвичайно сильно мене надихнула через те, що вона, по суті, дівчина з маленького села на Галичині, але врешті-решт вона змогла здійснити навколосвітню подорож у 20 столітті. І її життя, її особистість, вона надзвичайно мене надихає, тому що настільки рішучою, настільки в неї було життя в ній, і вона не боялась нічого. Вона подорожувала по країнам, які на той час були маловідомі для європейців. І вона була в таких країнах, як Марокко, вона була в Індокитаї, там знімала, вона була також операторкою. Ви так всіх секретів не видавати, щоб книгу читали, відкривали і так все там бачили. Чи довго ви писали це? Я писала недовго, це було десь, мабуть, днів 5, тому що там сама ідея була одразу, і тому недовго це було. Завдяки натхненню, певно, так? Так. Надихнулись історією і легко далося потім відтворити це все на папері. Пані Яно, вам слово далі. Я ще хотіла прокоментувати, от теж вразила в творі Даші і інших, що наші діти говорять про те, що для них сенс успіху, вони шукають цей сенс в своєму творі. Вони ж не тільки розповідали про своїх постатей. І багато наших дітей говорять про те, що успіх – це свобода. От, тобто свобода жити так, як ти хочеш, свобода от для Софії Яблонської на початку ХХ століття, для жінки з якоїсь України об'їхати весь світ і усупереч догмам того часу. І от, власне, оця свобода в більшості надихає наших дітей. Дійсно. І теж представляю Мирославу Сокоринську. Мирослава теж з Дніпра, до речі, я знаю теж особисто Мирославу як авторку коміксу, присвячене Дмитру Яворницькому. 3 роки тому ми проводили конкурс, і Мирослава представляла теж свою роботу. От зараз вона намалювала роботу, присвячену, ну, думаю, Мирослава скаже, будь ласка. Так, Мирослава, ви до цього вже займались коміксами, так? Так. Частково. Що представили цього разу для участі в цьому конкурсі, розкажіть? Цього разу я вирішила обрати своєю героїною Соломію Крушельницьку. Я вважаю її дійсно дуже надихаючою постаттю, тому що, особливо тому, що ця жінка в 19 столітті. Мені здається, більшості успішних українців доводилось цього досягти усупереч, але особливо Соломії, тому що, знову ж таки, вона була жінкою, а в той час це було, ну, набагато важче, аніж чоловіку в такому ж становищі. Мене дуже надихає Соломія, і насправді, поки я малювала цей комікс, я багато чого навчилася сама і дізналась по ходу про її біографію. Це був дуже цікавий процес, і мені здається, це було навіть дуже важливо для, ну, для самої мене, для мого малювання. Скільки ви їх створювали, скільки малювали? Чи довго це часу зайняло у вас? Насправді не дуже, але це просто було дуже насичений процес. Взагалі це зайняло 6 днів, від ранку до вечора. Важко було? Іноді так, іноді хотілося просто все кинути вже, коли щось не виходило, але
думаючи про результати, про майбутнє, як робила і Соломія, я все ж таки його закінчила. Клас. Я хочу сказати, що Мирослава, от бачили на екрані її графіку, вона створює роботи такі дуже якісні для її віку. Дівчинки 13 років всього лише. До речі, ми всі роботи виставляємо, не тільки фіналістів, взагалі всі роботи по темі виставляємо в соціальних мережах на сторінках проєкту. І я тегнула директора і музею Соломії Крушельницької. Ми 5 років тому привозили виставку з музею Соломії Крушельницької вперше в Дніпро, взагалі вперше. Перше в східну, на схід України. І вони вже запросили Мирославу в музеї. І я думаю, що ми будемо пишатися тим, що у нас такі люди, такі діти. І я думаю, що про Мирославу ми ще почуємо. Дійсно, будемо звертатися так. Як до ілюстратора. Ну, це просто неперевершена рівень, просто чудовий. Талановиті зі своїм поглядом, своїм світоглядом, своїм баченням цього. Це ж цікаво, дійсно. Ще які роботи були представлені? Ми знаємо, там була якась відеопрезентація цікава. Так. Ще ми маємо, наприклад, в презентації це роботи дітей різного віку. Є робота Станіслава і Анастасії, їй 17 років, про сучасну, про успішну українську дизайнерку Ксенію Шнайдер. Як ви бачите, робота теж така досить стильна. І ця робота теж вийшла в фінал. До речі, в презентації можна буде скачати теж через QR-коди в нашій книзі. Також є ще одна робота маленької дівчинки, це Марія Сахно, вона створила роботу про Степана Бандеру, теж дуже хороша робота. До речі, в цій книзі буде ще і такі розповіді про кожну дитину. І це теж дуже цікаво, тому що діти пишуть про себе, про свої мрії, чим вони займаються. І от досить велика кількість дітей займається, власне, графікою, дизайном, тобто це таке от розповсюджене захоплення наших дітей. Потім хотіла сказати, ще є такий молодий чоловік, у нас конкурс був до 19 років, Орест Рибалка, він створив теж неймовірно сильну презентацію про захисників Маріуполя та майора Збройних сил України Дениса Макаровського. Це теж фінал вийшла робота. Він сам з Маріуполя? Ні, він сам з Кривого Рогу. Ага, але бачите, як його чіпляється тема, дійсно. Ой, пробачте, він з Кременчука. Потім дівчинка з Кривого Рогу, дуже цікавий твір про Олесю Українку написала зі своїми ілюстраціями. Я так думаю, що ми можемо це подивитися. Теж в графіці. Але ми в більшості оцінювали її не малюнки, в більшості оцінювали її, власне, в номінації літератури. Літературна робота, тому що це дійсно хороший літературний, хороший вірш. Також є ще один комікс Ельміри Мірзагаєва, їй 15 років, вона намалювала гурт «Океан Ельзи». Це такий невеликий мальований комікс, але теж він… Теж він доволі цікавий. Ще нас дуже вразила робота… Ось, будь ласка, «Океан Ельзи» комікс, так. Такого цікавого хлопця Яценка Кирила з міста Кривого Рогу. Зараз він тимчасово в Києві. Він написав літературну роботу в прозі про чемпіона греко-римської боротьби Жана Беленюка. І як і спортсмена, і як політичного діяча, сам хлопець вчився в юридичній академії на праві і, можливо, якби теж і захоплювався теж боротьбою, і це теж його надихнуло. Тобто наші діти абсолютно по-різному писали, малювали свої твори, створювали комп'ютерні презентації, це тільки ті, які вийшли в фінал. Насправді вибрати роботи було дуже важко. До речі, ми планували, що наших фіналістів буде 30, ми не змогли їх вибрати, у нас фіналістів 38. Найскладніше було обрати, так? Дуже важко обрати, і крім того, що, але це ще не закінчення, тому що у нас якби фінал такий буде, у нас є ще гонорари учасникам, тобто це, щоб наші діти з дитинства знали, що за інтелектуальну працю вони можуть отримати, власне, якби нагороду, це будуть такі суми грошові, 1000 гривень за літературну роботу і художню роботу, і 500 за
комп'ютерну презентацію, і ці гонорари ще будуть визначатися пізніше. Тобто журі потрібно набагато більше часу, щоб визначити це умовно там 12 дітей, які отримають власне і таку нагороду. Тобто це ще буде, і ми очікуємо, що десь 15 жовтня разом з надрукованою книгою ми вже будемо мати і список тих, хто отримує і таку от нагороду теж. Тобто ми, я думаю, що це теж буде ще цікаво. Ну і підсумовуючи, от мета конкурсу, так, визначити, хто ж надихає наших дітей. От хто, які постаті зараз, от наш час, під час війни, надихають взагалі дітей? Я сказала би так, що під час війни надихають, діти орієнтуються і на якихось успішних в своїй вузькій галузі, в професійній сфері людей. Тобто, як от ми бачили, дизайнерку, є у нас, до речі, теж фінал вийшов хлопчик з презентацією, розповіддю про майстра тату. Який от зараз під час війни там якісь розробляє стильні українські дизайни, ну, на такому рівні дуже відомий, теж переможець якихось європейських конкурсів в цьому напрямку. Бандера, Зеленський, Залужний, так. Дійсно, ті, хто у кожного українця на устах, в принципі, і ті, хто не дуже був відомий, мало відомий, але чіпляв своєю історією. І, до речі, окремо діти написали ще про своїх мам, татусів. От, наприклад, фінал вийшла робота, і вона дуже так торкнула. Робота про таткам, а хлопчик написав, і от тільки в кінці ми розуміємо, що татко священник, який багато робить, як волонтер, і з дітьми, і тому подібними речами. Тобто, такі цікаві, дійсно, дуже є розуміло. Що показати, чим здивувати, і з нетерпінням чекаємо виходу книжки. Ми впевнені, що почуємо історію ще кожної фіналістки і наших талановитих дітей та молоді Дніпропетровщини та всієї України. Дякуємо вам за це. Нагадую, ми сьогодні говорили про успіх усупереч, як діти та молодь Дніпропетровщини стали фіналістами всеукраїнського конкурсу. В гостях нашої студії були кураторка проєкту, голова громадської організації Краєзнавчо-культурне товариство «Дія» Яна Тимошенко, фіналістки конкурсу з Дніпра Мирослава Сокоринська та Дар'я Близнюк. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».